Незвичні гобелени з янголами, арфами, розп'яттями та голубами, оформлені тонкою різьбою по дереву. Все це – результат чотирирічної праці творчого подружжя Олега та Оксани Кондратюків. Косівські майстри презентували сакральну виставку «Єдина реальність». Експозиція поєднує не лише два творчі світи, а й дві техніки – різьбярство і ткацтво. Треба практично просто робити такі практичні рухи. Пилити дошку, вирізати лобзиком. В цьому єдина складність, а решта, так як душа контролює це формотворення матеріалу, щоб вийшло те, що вона хоче бачити. Тобто основна складність фізичного виконання умов, майстерні, наприклад, пошуки матеріалу. Чоловік і дружина працюють одночасно. Олег викарбовує різноманітні візерунки на дереві, а Оксана чаклує з нитками. У такому тандемі подружжя вже створило 9 великих творчих робіт. Серед них композиція приурочена Небесній Сотні. Наприклад, арфам ангел грає, але там одна ручка ткана, друга дерев'яна. І він ніби, ну так, щоб було відчуття, що він бринить на тих струниках. Тобто, щоб навіть, там, наприклад, Ісус у серці людини, і там його можна погойдати. От, ну, наше таке бажання, щоб прості люди, не тільки які пов'язані з мистецтвом, могли прийти, подивитися, їм була ця тема близька. Нова мистецька формула «нитка плюс дерево» – це лише спосіб відображення. Вагоме значення має зміст. Простоту і консервативність деревини наповнюють життям барви гобеленів. Попри те, що тематика виставки далека від буденних речей, вона близька кожному. Тут така технологія, така ніжність, така, які ті елементи, які різними елементами вони поштовх покладені, наскільки ті каплі сльози, наскільки ті каплі крові передають таку ніжність, але а ще це все підкреслено різьбою, тонкою такою різьбою, що такої різьби ви ніде не знайдете. Замислитися над власною реальністю та поринути у сакральну атмосферу івано-франківці зможуть упродовж місяця у виставковій залі Музею мистецтв Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Марта Княгніцька, Ігор Духович. Новини на Вежі.